сьогодні я тут не випадково. Для того, щоб нагадати всій Україні, що тут відбувалося 7 років тому. Маючи розграбовану і знищену армію, волею волонтерів, добровольців, які прийшли в Збройні Сили, сформували Національну гвардію, добровольчі підрозділи, ми звільнили 2/3 окупованого Донбасу, і ми вже звільнену українську землю не віддали нікому. Я в пояс кланяюся мешканцям Авдіївки за такий український дух. Сьогодні ми маємо дві мети. Перше – віддати шану і повагу нашим воїнам. Подивіться, як їх багато. Друзі, ми з вами. Слава Україні! Воїни, ми з вами. Слава нації! Україна! А по-друге, я дуже хотів, щоб ми зустрілися в такому родинному колі. І ми з вами відчуваємо кожен клаптик української землі, де б вона не була розташована. В Закарпатті, на Галичині, Донеччині, Луганщині, Чернігівщині чи в Одещині. Бо Україну захищають вихідці з усіх цих земель. Ми є одна, єдина родина. І я дуже дякую вам за ці унікальні почуття. Повстанське серце б'є, але на набої посмішно володає. А давайте залентою набої подавай. Український повстанче любить Україну, свій рідний народ. Не вступить до повстанців без всяких перешкод. Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Поїду я в Москву і стану на Кремлі. І всіх перестріляю, котрі є москалі. Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, у бою не відступай. Ах, лента за лентою колишиться трава. Іде армія українська, іде армія УПА. Слава Україні! Героям!